Вітаю, художники! Якщо вам хочеться помалювати весну, то пропоную сьогодні створити ось такий нескладний пейзаж. Починаємо, як завжди, з олівчика і показуємо лінію горизонту. Вона у нас буде ось тут, де відділяється водичка та небо. І, як бачите, вона не по центру, а трішки нижче, ніж центр аркуша. Ну, от так само ми показуємо. Намагаємося рівненько провести. Можете навіть взяти лінієчку. Бо вода має бути дуже рівна. Вона не може якось нахилятися кудись чи вигинатися. Далі покажемо місточок і почнемо його з цього місця. Тут у нас таке напівколо, доволі велике. Майже до половини, якщо взяти від води і до верхнього краю, майже до половини цього місця буде це коло. Нам можна навіть і до половини. Можете взяти щось кругленьке і обвести якусь тарілочку, а можете просто спробувати потренуватись і зробити велике напівколо від руки. Може, з першого разу ідеально не вийти. Я ось так спочатку показала, де центр аркуша, найбільша, найвища така точка, а далі уже малюю ніби половинки вправо і вліво. І такий випуклий має бути у нас цей місточок. Так, а далі ми йому робимо товщину. Починаємо ось тут зверху, так не сильно товсто він в оцій верхній частині. І починаємо ніби обводити ось те наше напівколо. Трішки обводимо, але не донизу. Постарайтеся, щоб було приблизно однаково ось тут по товщині. Щоб було рівненько. Так, а далі ми плавно вигинаємо і вводимо лінію ось сюди в бік. І дивіться, можливо, вам захочеться тут ще плавніше зробити. Так, і на такій самій же висоті має бути і з іншого боку міст. Щоб не було так, що тут десь високо, тут десь низько. Коли намалювали справа і зліва, трішки відсуньтеся від малюнку і подивіться, чи однаково, чи все схоже справа і зліва. Так. Перила ось тут у нас будуть. Ми їх малювати зараз не будемо. Ну, якщо хочеться, можете спробувати от просто таку лінію намалювати верхню. От повторити повністю, як іде ось цей верхній край. Але цього можна не малювати, щоб не заплутатись, бо буде дуже багато ліній. Далі. У нас там є ліхтарі. От їх ми покажемо. Три їх у нас. Перший майже по центру, але він більше з боку, ось тут вгорі. Невисокий такий. Я малюю просто паличку і кружечок. Там, де буде ось біла лампочка, ось ця, плафон. Так. Ніяких деталей я промальовувати там не буду. І десь іще по боках у нас. Можна їх трішки повищими, а можна такими самими низенькими намалювати. І теж от
показуємо ось цей кружечок. Так. Звісно, він у нас не буде таким тоненьким, ми його фарбами зробимо товще. Так. І з цього боку також. Подивіться, щоб ви їх намалювали саме до місточка. Якщо ви перила зробили, щоб домалювали до мосту. Так. І навколо ліхтарів ми бачимо таке жовте сяєння. От ми легенько також собі просто відмітимо ось цей такий побільший кружечок навколо ліхтаря. Постарайтеся не сильно давити на олівець. Так, напівпрозоро це зробити. Гілочки. Тут у нас є гілочка така між ось цими двома ліхтарями. Можете її зараз показати. Просто от збоку, як вона так буде хвилясто, йти сюди, виходити прямо на оцю частинку, така довга гілочка. Але можна так легенько показати, можна взагалі не показувати. Дерева не будемо малювати зараз, переходимо до фарб. Починаємо з неба, беремо наш традиційний такий вже в останніх роботах світло-блакитний колір нам треба. Змішуємо білий. Якщо він у вас дуже світлий сам по собі, можете не змішувати. А так беремо багатенько білого і потрошку додаємо блакитний або синій. Щоб він став таким не дуже темним. І зараз можна взагалі зовсім крапельку додати. Ми спробуємо таке реалістичне небо намалювати. Якщо пам'ятаєте, в минулих пейзажах, я про це також вже декілька разів говорила, що чим ближче до горизонту, ось так опускатися, чим нижче, тим небо світліше. Воно ось тут майже біле над горизонтом. А чим підійматися повище, тим темніше стає. Тому я зараз поки додала трішки такого зовсім світлий блакитний, я почну ось тут знизу малювати ось цю дірку під мостом. Можна на міст трошки заходити. І стараюсь вправо-вліво малювати. Можна її прям повністю замалювати зараз. А потім ми додамо сюди ще блакитного і вже будемо робити такий невеличкий переходик. І над мостом також. Десь ось тут по краях ми зробимо прям світленько. Ось так, якщо десь над мостом провести лінію, десь до такого рівня у нас має бути дуже світлий блакитний відтінок. І вправо-вліво малюємо. Хоча тут це не дуже прям так в цій роботі важливо. У нас там буде багато різних мазочків. Так, от я домалювала небо знизу наполовину блакитним. До речі, ось тут я випадково замалювала навколо ліхтаря блакитним. Постарайтеся зараз, коли будемо малювати вгорі, або якщо ви ще не зробили так, як я, навколо ліхтарів, ось ці великі кола, що ми малювали, що будуть жовтими, їх не замальовувати блакитним. Ну, якщо замалювали, це не страшно. Просто жовтий буде потім не дуже так яскраво
малювати після блакитного. Так, я зараз швиденько додаю сюди іще блакитного, щоб він став трішки темнішим, трішки яскравішим. І продовжую малювати верхню частину неба. Ось так. Обвести краще тут навколо ліхтариків цих. І швиденько зробити переходик. Можна, щоб він не сильно плавний був, десь от під мостом додати мазочків. Я сильно розмивати не буду, а ви як хочете. Можна тут дуже плавний перехід зробити. Так, ну, ось тут у мене буде міст цей ліхтар. Потім спробую його перефарбувати. Стараюсь, де є місце, малювати в бік. Ось так. Якщо хочеться, можете порозмивати ці переходи між світлим та темним вологим пензликом. Ось так обережненько. Але тут можуть бути помітні ці мазочки. Так. Йдемо далі. Зараз будемо малювати міст. І нам потрібно знову намішати фарби. Будемо робити такий світло-коричневий колір. Тому беремо білий і темно-коричневий. І будемо їх змішувати. Починаю з білого. Знову ж таки, білого має бути більше, ніж коричневого. Але сильно багато можна зараз не намішувати фарби, бо щоб вона у вас не залишалася. І трошечки додаємо коричневого. Має бути такий колір якоїсь какао, можливо. Молочного шоколаду. Ось такий світленький. І поки що далеко не прибирайте коричневий, він нам ще знадобиться. Можете зараз взяти середній пензлик, бо ось тут у нас доволі тоненький міст, щоб ми його акуратно так замалювали. Так, ось такий в мене середній. І починаю замальовувати. Можна з краю почати, з верхнього, наприклад, малювати. Відразу показати рівненький край мосту. А потім все інше. І сильно густо зараз не малюйте. Головне, постарайтесь зробити от ту форму мосту, яку ви намалювали олівцем. Максимально рівненько, максимально так, щоб він у вас був не дуже кривеньким. Якщо потрібно, десь можна буде і підрівняти потім.
знизу також стараємося зробити край файно та рівнесенько. Тепер нам потрібно буде трішки погратися з мазочками, зробити багато різних відтінків коричневого та сірого, щоб показати ось ці всі цеглинки, з яких побудований цей місточок. Можете взяти якийсь невеличкий пензлик, можна не зовсім тонесенький, такий середній, але не сильно, щоб він був широким. І перше, давайте, що ми зробимо, це ось цей колір наш перетворимо трішки на сірий. Я ось так частинку забираю, кладу поруч і додам в нього трошки чорного. Щоб він став таким сіруватим. Небагато, зовсім крапельку. І от з нього ми почнемо. Ось такі мазочки маленькі ми робимо по всьому мосту. Я їх роблю вправо, постійно вправо. Старайтеся, щоб вони так сильно кудись не вигинались, а чітко от йшли в бік. І багато манесеньких. Вони, між ними дірочки залишаємо. Вони не сильно густо, ці мазочки. Ви тут можете якийсь свій відтінок намішати для цих цеглинок. Тут їх багато різних. Але всі вони трохи сіренькі, біленькі, такі не дуже яскраві. Так. Тепер можна туди додати іще чорного трішки, щоб він став ще темнішим. І вже не всюди додавати, а лише десь, наприклад, з одного боку, там от вгорі ось тут. Так, трішки вилізла за край. Старайтесь близько до краю не підходити, але ми потім можемо це також ще підрівняти, якщо десь мазок якийсь вилізе. І от десь можна знизу ось тут додати. Такими місцями ми додаємо, щоб було більше цікаво. Так, трішки пододавали. Тепер можемо взяти просто коричневий, наприклад, і просто коричневим десь ще маски додати. Фарби зараз такі свіжі, ще не висохли, і вони можуть навіть трішки змішуватися. Буде
дуже гарно. Так, і також не всюди, а от десь, наприклад, по низу додати. Десь пару кирпичинок таких ось тут вгорі. Де ви вважаєте, що було б цікаво? Ну, звісно, ось тут внизу міст має бути ближче до водички, темнішим, тому тут можна натицяти трохи більше. І я їх роблю такі довгенькі, не просто тицяю, як коли ми листячко робимо. Я так бочком кладу пензлик, щоб мазочок був витягнутий в бік, ну як цеглинка. Так. Що ми можемо ще з вами зробити? Можемо ще білих додати. Небагато так. Теж десь додаємо, десь пропускаємо, не чіпаємо взагалі, нехай в тому місці будуть якийсь інший кольор у цеглинок. Ну, в якомусь місці от купку біленьких. І вони десь змішуються знову ж таки з коричневим, з сірим і стають такі цікавіші. Так, поки що нехай підсихає, воно підсохне, і тоді ми виправимо, якщо десь от у мене ось тут вилізли, ось мазочок виліз, ми потім підправимо. А поки що помалюємо, давайте небо доробимо, а тоді вже спустимося до водички. Цей же пензлик, він нам знадобиться, щоб намалювати небо. Зараз можна взяти жовтий, яскравий жовтий колір. І ось тут навколо ліхтарів поставити такі жовті мазочки. Якщо десь там був блакитний, ми на нього ставимо густо. Ви бачите, тут відразу він такий зеленуватий стає, не такий жовтий. І просто тицяємо навколо ліхтариків. І десь можна по краю, щоб був не такий рівний край, як ми з вами малювали, а ніби от десь мазки стирчали більше в сторону. Прям я по краю заходжу на блакитний, щоб тут не було рівного такого кола. Серединку можна не замальовувати. Так. Ну, ось тут у мене отакий буде трішки зеленуватий відтінок. Але ми зараз додамо ще світла сюди. Ми змішаємо жовтий з білим. Я крапельку жовтого покладу і крапельку білого. Однакову кількість. Отак, не дуже багато. У нас тут жовтого зовсім трішки. Такий світленький виходить. І ним ми продовжуємо тут тицяти. Так, хочеться, щоб був світліший. Дивіться, чи видно ось ці світло-жовті мазки у вас, чи ні. Їх має бути видно. Ними зручно от закривати ті місця, де блакитний от був. Якщо ми змішуємо жовтий і білий, такий колір буде краще перекривати інші відтінки, ніж просто жовтий.
Ось така особливість. Хоча здавалося б, що жовтий з білим, він же світліший. Але ні, він краще перекриває все навколо. Так. Тому де в мене зеленуватий такий вийшов, я там потицюю трохи більше. Є. Сам ліхтар ми пізніше будемо малювати, коли це все підсохне. А зараз на небо, якщо подивитися, там також є мазочки. Взагалі вся робота така в мазочках. Цікаво дуже. Тому я зараз візьму, де я намішувала світло цей блакитний для неба, і туди ще додам блакитного. Можете з баночки взяти просто. Головне, щоб він був трішки темніший. І по всьому небу, особливо вгорі, зараз трішки потицяємо блакитним. Небагато. Робимо такі мазочки в різні сторони. Можете тицяти, можете мазки прям ставити якоїсь форми. Дивлячись, якої форми у вас пензлик, у вас будуть виходити різні мазочки. Можете спробувати їх ставити різними пензликами. Так. І вгорі можна трішки побільше, навіть щоб десь зливалися. Ось там, де небо стає світлішим, там можна поменше. Також дивитися і ставити стільки, скільки вам захочеться. В різні сторони їх. Можна ось тут під мостом також додати, щоб не сильно у нас відрізнялося. Це ж одне й те ж небо. Тому тут також можна поставити декілька мазочків. Так. І тепер перейдемо до водички. Вода у нас тут така різнокольорова. Почнемо ми ось тут збоку. Тут ніби зелене щось відзеркалюється у воді. Беріть будь-який зелений, який вам подобається. Можна яскравіший, можна салатовий. Сильно темний брати не треба, у нас весна, нам потрібно бажано такий якось насичений зелений взяти. Ну, я буду брати такий темненький, але яскравий. І ось тут, збоку, якраз до цього місця, де у нас було півколо, я буду робити зліва мазки сюди. І ось там, де починається вже це півколо, тут буду їх обривати, такі мазочки. І з цього боку також буду їх робити в цей бік, щоб вони були такі гостренькі. А там, де коло, у нас буде відзеркалюватися більше небо блакитне і квітучі дерева рожеві. Тому дуже важливо, щоб ви намалювали от саме зелений до того місця, де починається ось те напівколо, ця арка мосту. І тут можна збоку повністю просто замальовувати такими мазочками в бік, а далі їх ось тут уже обривати. Малюю так різко лінію вправо. І такі вони можуть бути різної довжини трішки.
А з цього боку треба буде зробити навпаки. Спочатку просто замальовуємо, а потім ось тут я роблю мазочки в цю сторону, вліво, щоб вони різко обривалися і були тут тоненькими. Так. Далі нам потрібен рожевий, світлий такий, ніжний рожевий. Тому намішуємо. Побільше білого. В принципі, можна зараз його доволі багато намішати, щоб нам вистачило потім потицяти дерева. Так, і додаю рожевий. Небагато, трошечки, щоб колір був ніжний дуже. Потрошку, от я додаю, не відразу багато. Так. Ні, от коли мені вже достатньо, здається, то починаємо фарбувати. Ми не всю воду замальовуємо, а десь половину води робимо рожевою. Ось тут зараз постарайтесь так рівненько провести горизонт під мостом. Поставили пензлик, міцно так притиснули його, щоб він аж розплющився, і ведемо в бік. І я спочатку помалюю ось тут, не доходячи до зелених мазочків. Так. А потім якраз буду робити мазки, які будуть находити на ось ці зелені. Тут в бік і сюди вліво різко так. Щоб тут у вас не було такої прям чіткої лінії. Вони ніби переплітаються, ці зелені та рожеві. Так, далі. Можна відразу взяти блакитний, той ж самий, що ми з вами намішували. От. І знизу почати малювати блакитним. І їх можна прямо поєднати між собою. Зараз тут може вийти такий гарний переходик. А можна зараз не відразу поєднувати, я просто домалюю до рожевого. І зараз зробимо дещо інакше. Так. У нас такі дві половинки вийшли. Тепер я беру, помила пензлик, щоб він чистий був. Беру багатенько білого на нього, от скільки набирається. І ось тут, там де закінчується блакитний, я починаю малювати білим. Туди-сюди проводити і опускати вниз. Швиденько так рухаючи вправо-вліво. І малюю вниз. І тут стала вода світліша від білого до блакитного. Далі знову вимиваю. Знову беру білий
І тепер вгору так само заходжу на рожевий. Можна ось тут трошки погратися на цьому переході між білим та між рожевим та блакитним. Тут є прям такі білі мазочки. От на воді ніби така доріжка по центру. Можна тоненьким пензликом зробити декілька таких біленьких мазочків. І ось тут по краю. Ну, в принципі, по всій воді. Щоб було схоже на воду, зазвичай на воду ми додаємо такі білі мазочки тоненькі. Так. Їх можна додати і на зелену частину також, щоб вона не виглядала, ніби це якась трава. Ми можемо також додати тут такі тонесенькі мазки. Якщо буде змішуватися трішки з зеленим, буде чудово. У мене він уже підсох, тому вони доволі чітко так лягають, але нічого. Вони можуть бути довші, можуть бути коротші. Я трошки набираю білого, щоб багато не було. І от вода починає ніби мерехтіти. Стає схожою на воду. Навіть зеленого кольору. Так. Зараз нам потрібно намалювати ліхтарі і дерева, які ось там, на дальньому плані. Можете взяти готовий коричневий, можете додати в нього якийсь інший відтінок. Я, мабуть, буду просто коричневим. І намалюємо два деревця. Тут тоненькі, такі маленькі деревця з боку, з одного боку та з іншого. Оцю гілку поки що не малюємо, вона буде пізніше. Нам лише стовбур треба зараз намалювати. Тонесенький такий. Донизу він трішки розширюється, тому я спочатку тоненьку лінію провела, а потім знизу можна спробувати обережно його потовщити. І нехай будуть тут декілька гілок, такі можна трішки хвилясті, щоб вони не рівні були, а схожі на дерево. Так, і ось кудись там гілка пішла. Навколо ліхтаря, наприклад. Багато гілочок не треба додавати. Декілька буде достатньо. І з іншого боку також у нас там має бути деревце. Зручно спочатку намалювати тоненьку лінію, а потім іти згори залишати, от яка вона тоненька, десь по центру починати потрошку робити товще. Так. Обережно тут, де місточок, ми так рівно підрівнюємо стовбур. І також декілька тонюсіньких, постарайтесь дуже тоненько гілочок додати. І теж якусь таку гілочку в бік, кудись повести прямо над
ліхтариком. Листячко ми пізніше будемо робити, рожеве всюди вже відразу. Зараз ліхтарі нам ще треба промалювати. Беремо чорний і проводимо просто стовп. Рівненько, тоненько, можна тут не сильно тонко. Але постарайтеся, щоб він був рівненьким. До кожного ліхтаря. Від кружечка до мосту ми проводимо. Від цього середнього кружечка, який буде у нас білим кольором потім. І от під плафоном цим є така маленька штучка, до якої ця лампочка кріпиться. Ніби таке напівколо перевернути, нижня половинка кола. Можна просто поставити мазочок ось так і все. Так. Можемо відразу зараз чорним, поки малюємо, намалювати ось тут знизу під мостом тінь чорну. І от якраз підрівняти, якщо десь там виліз якийсь інший мазочок, який там не має бути. Стараємось так тут рівненько. Можна не сильно тонко. Це тінь, тому. Так. І ось тут відділяємо міст від води. Теж чорним кольором. Так, уже виділяється так цікаво. Можна навіть десь поставити чорні цяточки на мост, на міст, от, щоб десь такі дуже темні цеглинки ось тут знизу, наприклад, десь. Так. І зараз будемо малювати перила. Ми десь тут змішували коричневий та чорний. Такий у нас був сірий колір. Можете просто взяти білий та чорний. І намішуємо такий не дуже світлий сірий відтінок. Ось тут був такий у нас коричневий, і я в нього додаю чорний. І зараз будемо тоненько малювати лінію перил. Можна ось тут почати десь згори, наприклад. І основне завдання – це щоб була однакова відстань до мосту, щоб у вас перила не стрибали такою хвилею десь вище, десь нижче. От, наприклад, до мосту 1 сантиметр або 5 міліметрів, скільки вам захочеться. І тоненько повторюємо ось цю форму, як вигинається міст. Якщо десь трішки товще вийде, то вже не дуже страшно.
Головне, щоб було приблизно однаково до самого мосту. Так. Я трішки беру фарби і стараюсь не відривати пензлик. Так. Тепер промалюємо самі стовпчики. Для цього будемо брати вже чорний. Можна спочатку його трішечки додати от на цю лінію, що ми намалювали. Десь додаю, десь пропускаю, десь додаю, десь пропускаю. Щоб вона не вся була така просто чорна, чи сіра, точніше. От. А потім потрошку беру чорного і додаю стовпчики. Старайтеся їх зробити густенько, і от щоб вони були на однаковій відстані один від одного. Ось тут дуже-дуже уважно, коли у нас починає вигинатися міст, дуже захочеться намалювати стовпчик ось так в бік. Але не можна. Він має бути чітко вгору, от як край листочка вашого аркуша. І стовпчики ліхтарні, і ось ці, вони мають бути трішки, от вам може здаватися, що ви ніби вправо їх малюєте. Бо якщо ви їх нахилите в цей бік, а тут в цей, то буде... Це не зовсім правильно. Чітко вгору ось так їх підіймаємо і тоненько малюємо. Добре домальовуйте до мосту, прям щоб торкалися ці палички. Зараз ми якраз можемо трішки підправити тепер край верхній місточку. Можете взяти свій той перший колір коричневий, який ми намішували білий з коричневим. І заодно стовпчики десь підправити. Ну, якщо не треба нічого виправляти, то й не чіпайте, не треба. Я роблю, бо в мене там цеглинки виглядають, і це не дуже гарно. Просто по всьому краю верхньому. Малюю знову таку світло-коричневу смужку. Так. Ми вже з вами підходимо потрошку до кінця, але ще треба помалювати. Якщо ви втомилися, відпочиньте, зробіть перерву невеличку. І будемо продовжувати. Давайте замалюємо ліхтарі білим. Ось ці кружечки наші. Якщо буде змішуватися з жовтим, то не страшно. Таке може бути. Буде трошки такий жовтуватий відтінок, але від цього гірше не буде. Головне, постарайтеся їх кругленькими зробити. Так. Можна, якщо потрібно, перекрити там щось. Інший колір, вам хочеться біліше, то прям так
грудочку білої фарби покладіть. Так, можна на перила додати також трішечки білого. Ось тут зверху, наприклад, щоб відділити їх від ліхтаря, бо вони і від дерев, бо вони ж теж чорні, темні такі. Є. Ну що, давайте зробимо нарешті гілочку цю чорну, намалюємо. Тут така основна велика гілка. Подивіться, де вона збоку починається, біля ліхтаря, але так, щоб вона не закривала ліхтар. І от буде йти прямо сюди, майже до водички торкатися. І робимо її хвилястою. Можна тут вгорі знову ж таки трішки товще додати, але не перестарайтеся, вона має бути зовсім трішки товща. Так. І декілька бокових хвилястих гілочок. Прямо зверху мосту малюємо, щоб показати, що вона ближче до нас. Вона закриває міст. Ось тут на кінчиках додаємо дуже тоненьких гілочок. Так обережно. Багато сильно не треба. Так. І будемо зараз тицяти квіточки. Мені знов потрібен світло-рожевий, але я, мабуть, додам сюди ще трішки рожевого, щоб він, бо він тут в мене взагалі майже білий. А я хочу трішки яскравіше. Можете брати з баночки. Можна тут декілька різних рожевих змішати. Там є темніші, світліші. Вибирайте, який вам подобається. І почнемо з тих дальніх дерев. Шукаю, де там гілочки закінчувалися у деревця. І ось тут починаю робити такі рожеві мазочки. От у мене поки що дуже світлий такий колір. Я потім, мабуть, ще темнішого буду додавати. Ось тут, де стовбур, і тільки небагато гілок, тут між ними додайте буквально декілька мазочків. Багато не треба. Зазвичай всі ці квіти, вони на кінчиках гілок. А у нас тут гілка і стовбур лише тільки починаються, тому там не може бути багато квітів. Так, і на ось те дерево також, от де гілка в бік пішла, ось тут можна навколо неї, десь на неї, але в основному от збоку від неї додати розовеньких плямок. А тут зовсім трішечки десь показати, що там також ніби щось є. Так. Ще у нас рожевий буде ось тут, де якраз зелений і вода. Декілька мазочків. І ось тут в куточку також. Можливо, це квіти, які впали на воду. Можна от намалювати, декілька тицнути на водичку. Так.
І поки чорна гілка висихає, я зараз візьму просто рожевий з баночки і додам на ці ж квіти трішки рожевого темного, щоб були різні квіти, темні, світлі. Всюди, де я щойно малювала, на одне дерево, на інше, от, трішки темнішого додати. Дуже густо тицяти тут не треба. Там і гілочки мають бути видні, і небо між ними, між цими квітами. Тому не перестарайтеся, краще менше. Так, ну і на оці ж також, що на воді можна додати прям з банки рожевого. Так. І якщо підсохла у вас ось ця гілка чорна, ми тепер можемо на неї. Якщо вона ще мокра, то краще почекайте. Можете щось, можливо, ще підмалювати. Нам потрібно, щоб чорний висох, бо зараз буде інакше тоді псуватися і вимазуватися рожевий цей колір. Так, беру рожевий. Знову почну зі світлого. І подивіться уважно на свою гілочку. У неї є основна така товста частина, і на неї ми не ліпимо квіти. Вони там не ростуть. Вони ростуть от там, де вже гілка розгалужується на декілька тонюсіньких. І от на кінчику цих тонюсіньких і трішки навколо я буду малювати мазочки. От у мене тут є тоненькі гілочки, по центру гілки ніби. Ось тут у мене є з одного боку також такі тонесенькі. А ви дивитеся, де у вас. І теж тицяєте навколо них. Навіть можна не торкаючись цих гілок. Таку купку робимо. І з цього боку. Ось так. А по самій гілці малювати квіти не треба. Краще навколо ось тут потицяти трошки більше. Так. І знову ж таки можна додати декілька більш яскравих мазків. Якщо у вас навпаки дуже темний рожевий, ви можете білі потицяти зараз мазочки, додати білих, щоб було видно. Головне, щоб оця гілка, вона виділялася на фоні мосту. Бо вона така у нас дуже гарна, головний персонаж, який дуже прикрашає цю роботу. Без неї це був би просто міст і все. Так. Так, на кінчику я десь можу показати окремо якийсь мазочок. Так, і ми майже закінчили. Тут ще є якийсь салатовий колір. От можна додати його. Давайте знайдемо, де ми намішували жовтий з білим. У мене його тут зовсім трошки залишилось. Але тут є така на воді ніби доріжка жовта. От давайте ось так потицяємо її. Можна цим же з жовтим ось тут десь. Це, скоріш за все, світло від ліхтаря. От шукаємо, де ліхтар, бо що це за доріжка. Це як от від місяця на морі буває, чи від сонця, коли сонце сідає, така доріжка. Тут так само від кожного ліхтаря. Отут ліхтар світить, і під ним іде така доріжка. І от під кожним ліхтарем на воді ми тицяємо цим жовтеньким. Так. А тепер можемо
уже нам цей світлий колір не треба. Можемо додати ще жовтого, але не сильно багато. Там того, якщо у вас є готовий салатовий, візьміть його. Кладемо жовтий і зовсім крапельку зеленого. Щоб був такий дуже ніжний салатовий. І там, можливо, десь якийсь кущик росте. Ось там. Ми додаємо під мостом ось цей салатовий. З одного куточку і з іншого. Теж так просто потицяли трішки. І, можливо, також на деревах можуть бути якісь зелені листочки. Тільки-тільки починаються. Можна десь так обережненько додати між квіточок салатового. І, відповідно, якісь листочки могли вже впасти на воду. Тому також покажемо їх ось тут, на водичці, на зеленій частині і ось тут по центру також, всюди. Багато не треба. Я знову візьму зелений, зовсім крихітку просто наберу і ось сюди на ці кущики, щоб вони були якісь різноманітні, а не просто одним салатовим, додам ще такого темнішого зеленого, щоб вони переливалися різними зеленими. Ніби тінь на кущику. Ось так. Якщо зливаються дуже квіти рожеві, ви можете, як я казала, додати на них іще білих мазочків. Трошечки. Потрошку набираємо білий і десь тицяємо. І буде краще виділятися вони будуть. Можна також на ось тут ліхтарях є тоненька така біленька смужечка збоку, ніби блік. Можете її додати, можете залишити. Ось так. Можна навіть на саму гілку трішки покласти білого, щоб вона була. Ну, ніби світло на неї якесь потрапляло, більш об'ємне. І на цьому все. Ось така в нас чудова робота вийшла. Я думаю, що вам сподобалося. Якщо це так, то напишіть, будь ласка, в коментарях або просто поставте лайк. Я буду знати, що вам сподобалось. А ми зустрінемось на наступних заняттях. До зустрічі!